Варять їсти, рубають дрова, прибирають, облаштовують побут. Всім цим займаються військовослужбовці 108-ї окремої бригади тероборони в перервах між бойовими завданнями. Картоплю тушимо, борщ варимо. Це раз на день готуємо. Іноді буває, взагалі нічого не хочеться варити, а то льох і віддихаєш після виходу особливо. Слава Україні! Героям слава! Військовослужбовець на позивний «Ніндзя» торік приєднався до лав Збройних сил України. У цивільному житті працював у Дніпрі, на м'ясокомбінатах, а також виготовляв вікна. Подождав полгода, посмотрел, там, як війна йде, ну, за наших болів, а потім смотрю, ну, треба ж теж щось допомагати. Ну, прийшов сюди, допомагаю, як можу. Зараз кулеметник, був гранатометник, був стрілець. Ну, чую, це я там повинен бути з хлопцями, захищати нашу країну. Все. Тільки так. Тут об'яснили правила поведінки на бойовому місці, на бойовому спорядженні. Все виконуємо вчасно. Бувають, звісно, страшні минути, ну тут везде так. Опанувати зброю та звикнути до армійських умов життя було нескладно, каже ніндзя. З автоматом я на ти. Я з дитинства люблю зброю. Да. У батька була. Багато холодної зброї, ну і вогнестрільна була. Автомат взяв в руки, як свій. З ним спілкувався, як зі своєю частиною тіла там. Так. Хлопці, ті, хто заморились, я з вами. Та передаю привіт тим ждунам, котрі ждуть, що війна сама закінчиться. Ви що? Поки ми самі це не зробимо, ніхто за нас не зробить. Або ми, або не ми. Ніндзя пам'ятає всі свої бої, але найбільше закарбувались в пам'яті втрати побратимів. Почали крити нас зі стволової зброї, приміняли СПГ. І побратима мого вбили, я з ним пішов. Часи чергування мої пройшли, я пішов на віддих. Ми прийшли в бліндаж і лягли йому в голову, а мені в шию рядишко. Ну так от. І це запомнилось на все життя. А це 34-річний військовослужбовець на псевдо Койот. Чоловік родом з Новомосковська. В цивільному житті працював водієм. Жінка так сказала, будеш койотом. Навіть номер купила на машину. Від початку повномасштабної війни Койот був на Донецькому напрямку, та вже понад рік на Запорізькому. Я виходжу на позицію, охороняю, наблюдаю, відстрілюємося. Я працюю з антидронною пушкою. І завжди сиджу на позиції і жду, коли буде летіти дрон. Ну, я слухаю, по рації передають, допустимо, наш, не наш дрон летить. Якщо наш, то я пропускаю, ну, я бачу, як вони літають. Якщо чужий, без предупреждення летить, я його одразу сажаю. Койот та його побратим на псевдо «Малина» мають бойовий досвід ще з 2014 року. Але кажуть, зараз війна зовсім інша. У 2014 році все було не так, проще все було. Техніку застосовували, але не активно так, як зараз. Зараз найбільше що ворог застосовує? Артилерію, танки, дрони. В основному дронами чаще. За кожним разом виходиш і не знаєш, як воно буде. Приймав участь у антитерористичній операції з 4 мая 2014 року. От. Приймав я участь в Луганському аеропорту, потім ще трішки застав Дебальцево. Ну а далі вже каталися по Донецькій області. Я тоді був контрактником військовослужбовцем. Я ще підписав контракт у 2013 році і до 2017 року я був військовим на посаді командира відділення. Починав з командира відділення зенітно-ракетного і пішов далі. На даний час добився до головного сержанта взводу. Малина каже, давно вже має дві родини. Одна – це побратими мої, з якими вже 2 роки, і ще сім'я – це дружина і дві доньки. В
Я відповідаю за підготовку взводу, за сам взвод. Виходжу на позицію старшим рупа, як кажуть. Все роблю з солдатами і командою в першу чергу. Якщо солдат щось не знає, я повинен підсказати, показати, навчити і, як кажуть, оточити все до автоматизму. Мають військовослужбовці з собою обереги від рідних та друзів. Я вічно з талісманом оцим знаходжусь, як кажуть, на передовій. Це старша зробила, а молодша в мене гарно малює. Постійно, як кажуть, малюнки, подділки, малюнки. Це з перших днів ще берегу. Папа забирає з собою. А щось від дружини є у вас? Щось така дружина вам давала? Від дружини все отут. Тільки пішов на війну, одразу взяв з собою ікону. Ось така штука в мене. Це хто вам робив? Це мені сусідка, вона вміє. У мене є однокласник, і в нього сестра, вона такі штуки робить. Чоловік в неї теж воює, штурмовик. Малина каже, у всіх побратимів мотивація від початку повномасштабної війни незмінна. Це захистити рідних та вигнати окупанта з рідної землі. Мотивація – це сім'я, в першу чергу. Коли 22 числа почалось повномасштабне вторгнення, як кажуть, ворог прийшов до нас, як кажуть, не на прогулку, не просто там провести якусь екскурсію, а прийшов з війною, в першу чергу. Тут перша мотивація – це зупинити ворога. Я хочу скоріше перемоги, і як можна, щоб усі вернулися живі і здорові.